Так що... В 40-му році, здається, Пілсудського зняли в Тернополі. Ви пригадуєте ту подію, як знімали? Так. Чи багато людей було, то було афішовано якось? Пані Стася... Люди боялися. Боялися? Люди боялися, так здалека, там купа, навіть ніхто не зупинявся. Ну що хотіли, то робили, знищили все той же. Та фактично, ну що він мав тут стояти, якщо вже на то пішла. Що він для нас, Пілсудський, представляє? Це і ваша історична постать, то ви собі там на площі ставте хоч на кожній вулиці. Але, ну, а то була їхня земля стільки років. Що 25 ще... років була Польща. Що ще до війни? Знімали, може, якісь пам'ятники, чи щось так показово знищували, чи таблички, чи москалі? Щось? Так. От, наприклад, в 39-му році москалі спалили... Святу Теклю знищили. Коли? Коли пам'ятник саме? Святої Теклі. Коли саме? Ну, та в той період. В 39-му? Так, дитинку, так. Вони то встигли все зробити, no. Так. В 39-му році москалями було спалені і знищені вежі костьолу домініканського. Так. Чи серед людей то ще були на спогадах? Чи згадували про то? Бо казали, і зараз історики пишуть, що то був дуже такий, ну, жахливий вчинок з точки зору, що не дозволяли гасити, і умисно то було зроблено, ну, таке варварство, по суті. Я не можу нічого того сказати. Не пам'ятаєте. Але ви пригадуєте катедру до війни без веж спалених? Пригадуєте? Пам'ятаю. І за німців її ще якось відбудовували? Якісь роботи проводилися до війни? Ні. Ні. Що ні, то ні. Тобто давайте уточнимо. В 39-му її спалили. Так. І ті вежі так стояли до так. 44-го, так. А потім ще були знищені гірше. Так. Тобто фактично в 39-му році і аж до реставрації 59-го катедра була як була... прохідний двір. Так. Ще трошки вже бішеніс не лишило. Так. А руйнування післявоєнні катедри, наскільки вони були сильними, великими, відчутні? Ну, була зруйнована, а ще її можна було поправити. Ще не було так жахливо в 39-му році. А наскільки різниця та первинна, яка була, і та, що зараз? Може, якісь риси є такі, що хотілося, щоб вони були... Знаєте, що я до церкви не дуже добре. Я ходила до неї, але моя церква, я так до неї кажу, то і настала церква. Церква в моєму дитинстві. А до тої ходили, а був праздник. А так то ні. Я так не можу. Ну, я пам'ятаю, що в тій церкві з одної сторони фігура стояла, і з другої сторони фігура стояла на такому. Дуже гарні фігури стояли, їх нема, вони понищені. Ви не пригадуєте, кому то були фігури? Прошу? Ви не пригадуєте, кому то були фігури, яким святим? Не пам'ятаю. Не пам'ятаєте.